Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Так, ну що ж, вчора ми просили наших глядачів надсилати нам огляди цін саме на курячі яйця. Огляд вже... яєць? Є, огляди яєць, майже. Так, просили. Ну, адже сьогодні Всесвітній день яйця. Ну так, свято є, свято є. Ну от, до речі, нам надіслали вже і світлини прикольні, ми трохи пізніше покажемо, я дуже сміялася, чесно. Але зараз у нас огляд відео з Одеси, Львова та Хмельницького. А потім будемо порівнювати, як там, скільки, де коштують яйця, і дізнаємося, як правильно обирати курячі яйця. А також, в чому різниця між жовтками. І розпочнемо з огляду нашого постійного глядача, мого улюбленця, одесита Олександра Гудзовського. Дивимось. Ще б спробувати. Привіт з Одеського привозу. Спеціально для програми «Твій день» я розкажу про ціни на курячі яйця. Яиц очень много. Наташа, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите нам, что почем, хотя мы видим, у вас цены на все есть, но прокомментируйте. Хорошо. Два желтка даже есть, 60 гривен. Это наш эксклюзив домашний, ага. 60 гривен. Домашнее крупное яйцо, 50 гривен. Ага. Вторая категория по 25. 33, 38. Очень хорошо и очень удобно, что у вас везде показан желток. То есть, наши хозяечки любят. Покупатель, да, сразу может посмотреть. А вы дадите какие-то пару советов, как правильно выбрать яйца? Берешь яйцо в руку. Если оно легкое, оно не свежее. Ага. Тихонечко начинаешь его болтать. Оно не должно болтаться. Если болтается, воздушная камера уже сухая. И яйцо не очень свежее. Вітаю! Мене звати Каріна. Зараз ми відвідуємо львівський Збойщанський ринок. Споживачі задаються питанням, які яйця краще – білі чи коричневі. Сьогодні ми переглянемо, яка між ними різниця. Дивіться далі у моєму огляді. Ціна яєць коливається від 3 гривень до 4 за одну штуку. Яка різниця між яйцями за 2,90 і між яйцями 3,50? Якщо більша вага, більше яйця купує, а якщо менше, то менше. Як ми можемо бачити, то біле яйце за 2,90 немає значної різниці, ніж коричневе яйце за 3,50. Але коричневе яйце має більш жовтий насичений колір у жовтку. Мене звати Семенюк Вікторія, я із міста Хмельницького. Дивіться мій огляд та дізнаємося ціни на курячі яйця на центральному ринку міста Хмельницького. Фермерські яйця коштують 32 гривні, 30. 28 домашніх. Коштує 55 гривень за десяток. Вибули яєчка, і з правої сторони в нас домашнє яєчко. Воно явно яскраво-жовтого кольору, а з лівої сторони в нас фермерське яєчко, набагато світліше. Можна також відрізнити домашнє від фермерського яйця кольором шкарлупи. В домашньому кольорі шкарлупи більш темнішого кольору.